доброго здоров'я! В ефірі програма «Русинська родина», я її ведуча Віра Кубулей. Низький у цей тяжкий час для нашої держави нас інтересує, як культура, іскусство допомагають вижити у всьому карантині. А хочемо ми поприказувати і солістку Закарпатського академічно заслуженого народного хору Мирославу Копенець. Мирославко, дай Боже доброго здоров'ячко! Добре здоров'я! Христос воскрес! Воістину воскрес! Славко, слухай, зараз такий час, що видимо, що мусимо бути на карантині. Як думаєш, як іскусство, література це допомагає людям уже? Я думаю, що дуже допомагає. Тепер мистецтво перейшло в онлайн, і люди мають більше свободного часу, проводять його рядом із своїми сім'ями і можуть собі позирати, радуватися. Я думаю, що в цей тяжкий час нам усім дуже треба укріпляти свій імунітет. І вітаміни, і свіжий воздух треба. Як думаєш, це впливає на імунітет позитив? Я думаю, що дуже впливає. Позитивні емоції додають нам усім здоров'я. Я думаю, що лише іскусство і допомагає пережити цей тяжкий час, продовжувати радуватися і розвиватися як духовно, так і фізично. Ну, тепер є інтернет, так що можеш собі позирати ото, що любимо, ото, що хочеться нам позирати. Твої співанки як сприймають? Мені се видить, що тепер навіть більше лайків у мене в Ютубі, бо люди в основному вдома, а когось і по заробітках, когось і не вернув із заробітків з наших русинів. Та у далечині все серце тягнеться до мів. Та мені се видить, що тепер ще має більше тих позитивних коментарів пишуть мені. Які співанки твої найбільше сприймають? Наші закарпатські, це стилізовані? Мені се видить, що всякі співанки русинські дуже добре сприймають люди, і не лише русини, а усіх національностей. Є в мене записи з цимбалами, ото теж дуже красне. Ти дуже довго співпрацюєш з Ленартом. Як то цей дует народив? Ось цей дует має мій любимий з усіх, бо дуже люблю цимбали. А пан Леонтій Ленард, заслужений працівник культури, грає у шитку. Він дуже талановита людина і з ним взагалі добре робити разом. Ой, співаночки мої, ой, співаночки мої, ай, де я вас подію, ой, у лісі на траві, ой, у лісі на траві. Легіники, ай, та траву косити, та співаночки мої, та коханочки мої, всі в траві находити. Ой, будуть дівчаточка, ой, будуть дівчаточка, ай, по гриби ходити, та співаночки мої, та коханочки мої, всі в траві находити. Які співанки вам припали до душі? Усі наші співанки нам припадають до душі. Мав вдома і старі зборники
котрі наші будителі ще організували, записані ноти. Так що стараюся відроджувати і то стародавнє, аби ми тямили своє і любили, бо у нас народ прекрасний. Слухай, ти була на многих таких міжнародних конкурсах, всеукраїнських конкурсах. Як там сприймають нашу закарпатську співанку? Мені ся видить, аж на тих міжнародних та й всеукраїнських конкурсах іще найліпше сприймають нашу співанку, бо для них ото є диковинка. У них такого не є, і зато люди ся дуже радують. Якраз у Києві майдобре восприймають, та й за кордоном. Минулого року була дуже на файному конкурсі всеукраїнському «Віртуози фолку». Туди беруть найліпших ісполнителів із усієї України, і якраз етнічних та й народних. Дуже добре сприймали. Я горжуся, що там побувала на тому конкурсі і показала красу Карпат і тим людям. І там великі були, великі таланти. Там радість приймати участь у таких фестивалях. І з якою співанкою ти там виступала? На фестивалі «Віртуози фолку» я представила 2 співанки. Ото «Дайня, мамко, дайня» в обробці Олександра Соліча і «Не спала я сиї ночі» у музичній обробці Антона Дегтярьова. У тебе є дуже добра співпраця із Солічем. Як цей дует такий творчий родив? Олександр Соліч родом із Закарпаття, а в дуже молодому возрасті пішов вчитися і потім вчився в Москві в інституті Гнєсіних. І там уже почав співпрацювати із гуртом «Моральний кодекс», де він уже дуже много років є бас-гітаристом. Але крім того, він є композитором і вже давно пише самостійні твори музичні. А коли чув мій голос, то в нього родила така ідея учинити обробку русинських співанок у современному стилі. І він зробив 19 таких музичних обробок. Серед села дичка гояя, обсіяна мохом чугая, болить ня головка, я, за тим єдинаком чугая, болить ня головка, я, за тим єдинаком чугая. Ой, ти єдинаку гояя, маву на дядяку чугая, любити тялажу, я, лим ти ніч не кажу, чугая, любити тялажу, я, лим ти ніч не кажу, чугая. Прийде доня милий гояя, косами пов'яже чугая, любила та й буду, я, тако ми розкаже чугая, любила та й буду, я, тако ми розкаже чугая.
Дуже красна в тебе така співпраця із Дегтярьовим, нашим теж земляком. Антон Дегтярьов родом із Ужгорода, він дуже талановитий композитор молодий, учився в консерваторії по класу органа і почав свої музичні твори вже зовсім у юному віці писати. А на сьогоднішній день то є дуже відомий музикант і композитор. Він тепер живе у Києві і дуже має чудовий гурт, який називається «Птах Джанг». І з гітаристом вони там просто фантастичну музику грають. Не пий коню воду, бо вода нечиста, бавню нападало. Із явора листя бавню нападало. Із явора листя. Не пий коню воду, бо вода нечиста, бавню нападало. Із явора листя бавню нападало. Із явора листя. Із явора листя скачечки перце боліло, нянь болить. За миленьким серце боліло, нянь болить. За миленьким серцем. Як думаєш, що б треба про те, аби закарпатська співанка звучала, аби се не забила? Слава Богу, закарпатська співанка звучить, і дуже би добре, аби надали цю народну творчість подержували, щоб держава давала більше фінансів на такий чудовий колектив, бо у нас унікальний колектив, Закарпатський народний хор, він відрізняється свою різноманітністю репертуара і свою красою від ушитких других колективів. І багатонаціональністю, ні? Так. І дуже репертуар сильний, має могутнє коріння, бо наша співанка закарпатська, русинська має могутнє коріння. Та що говорити, які навіть костюми Закарпатського народного хора розробляли ізвісні всеукраїнські художники. То не просто так. Великої будущее у співанки, тому що і це той путь, який робить нас ближе до Бога і робить нас людьми. Бо тим ми відрізняємо у тварин, що ми годні оцінити красу мистецтва. Хоча і тваринки подеколи учать нас і любити, і все друге, але якраз людям ото притаманно і дуже ся треба держати культури, туди нація і народ процвітає, коли пам'ятає і додержується культури. Шкода тебе, мій віночку зелений, не будеш ти на голові ношений, носила мтя, але це не можу, зложила перед алтарем присягу, носила мтя, але це не можу, зложила перед алтарем присягу. Шкода тебе, Розмаріyo, в облачку, будеш
свеце не розпущу по плечу, буду вже вас до гарноблі скручовать, а до чіпця і під хустку складовать. Буду вже вас до гарноблі скручовать, а до чіпця і під хустку складовать. Хто тобі привив любов до співанки? Любов до співанки мені привили мої родителі, моя сім'я, а найбільше моя мамка. Мама була учителькою, і музикантом, і філологом. У неї було 2 освіти, і дуже любила дітей. І з самого дитинства старалася мені привити ту любов. Усяде мене водила з собою, усе мені розказувала. Старалася, бо я побільше читала книг, а співала на сцені вже з самого юного возрасту. А яка перша була співанка? Я вже точно не тямлю, майже подоляночка там у дитячому садочку. Хороводик ми водили, і десь там була подоляночка, десь там була молодесенька. Знав, що у тебе і звісний отець, він файні стихи писав про дітей. Айно, батько був професором педагогіки, робив у нашому інституті вдосконалення вчителів, ціле життя там до останнього робив. І ще підпрацьовував і в гімназії Ужгородській, і в коледжі культури, туди то був коледж, тепер уже інститут. І він мав великий талант до ораторського мистецтва, знав дуже файно розказати, заінтересувати слухачів, а й писав дитячі вірші, котрі були ізвісні не лише в Україні, а в цілому бившому Союзі. Робилися переклади на мови, і тепер його вірші хоснуються, і дуже много його стихів покладено на музику, як Кос Анатольським, Лесю Дичко, а й многими нашими закарпатськими композиторами. Коли дітвак із дитинства чує співанку, це полюбить він її? Я думаю, що з самого раннього дитинства, коли дитинка чує співанку, вона її полюбить. Знав усе по моєму синочкові, колись я родив, ми принесли з роддома та співались ми, а моя мамка найбільше співала. І так, дитинка мала реве, бо щось її там безпокоїть, щось турбує. Но доки триває співанка, дитина не ревала. Лише мама замовчить, починає ревати. Значить, слідуючу співанку треба було. І так уважно слухав. До того я не гонна собі була уявити, що така малесенька дитина, котру із роддома лише прийшла там місяць-два, і вже так реагує на ту красоту. Так зачудовано слухав. І потім, і тепер музику любить, лише тепер вже великий, та помінявся мало в нього музичний смак, він вже метал слухать, а слухать рок-музику, Девід Боуві, далі Горілас, гурт. Ну, я йому то не запрещав, тому що дитина має, та й людина люба, тягнутися до того, до чого їй лежить душа. А вся музика прекрасна. У вас творча сім'я. Твій чоловік пише дуже файні вірші. Як вас співпраця тих творчих людей в'єднано? Мій чоловік пише філософську лірику, ще в дуже юному віці почав писати десь із 15 років, але такі серйозні стихи, що деколи і старша людина так не вповість. Ну, тепер вже пише мало менше, каже мені, мало менше пишу, бо вже май щасливий. Бо коли молода людина, та ще глядать свої ідеали, ще дуже много переживать за все, хоче світ зробити найліпший, а коли мало старша стає, то вже більше забот, та й всього більше. Але все одно деколи пише, прийде на нього натхнення. Ну, так і живемо. У твоєму розумінні, що щастя означає для тебе? Щастя – то є гармонія фізичного здоров'я, духовного та й емоційного. Емоції нам теж потрібні. Ти щаслива? Я щаслива, бо жию. Я щаслива, бо мав свою сім'ю. Я щаслива, бо мав любиму роботу.
Я щаслива сьому воздухові свіжому, сів сакурі, сьому голубому небові, всім прекрасним людям, які коло нас є. Ужгородцям. Дуже люблю Ужгород. Нігде б не їхала.